Ми зайняли цьогоріч весь парк молодіжний, всю територію плануємо зайняти, і в нас будуть такі локації. Основна сцена велика, на якій плануються виступи хедлайнерів і інших гуртів. Мала сцена – це літературна і акустична сцена, тобто будуть виступи як ораторського мистецтва представників, так і акустична музика. Також в нас будуть такі локації, як спортивна локація. Нові види хочемо показати спортивні, які в нас є в місті, і починають тільки розвиватися. Розвиток, зона розвитку, де можна буде якісь майстер-класи отримати в плані розвитку свого зростання якогось наукового. Дитяча зона, яка буде також досить великою, де будуть різні майстер-класи представлені. Зона мистецтва, зона пляжу, там, де будуть пляжні види спорту та руханки різні. Під час фестивалю буде проведено етап Кубка України стріт-баскетболу, відкритий міський турнір з пляжного волейболу серед найкращих жіночих команд Хмельниччини. Буде презентовано вперше змагання з пляжного регбі, показові виступи спортивних клубів, федерацій з різних видів спорту, національно-патріотичні види спорту і туристична зона. На фестивалі будуть виступати молоді гурти з Києва From Subway to Soul та The Same Toy, з Хмельницького Banana Bass, це переможці відбіркових концертів до MyFest. Також буде виступати хмельницький гурт Безодня, гурт з Рівного Фаренгейт, Карна та Іван Наві.